Мене аж настрій піднявся, тому що маємо змогу чергову пташку передати нашим хлопцям, в даному випадку нашій Жашківської громади, тому що ми, як говорю, Жашківські, то це вже розумієш, що тільки з міста. Ні, ми захищаємо всю Україну, але наші з громади хлопці служать підрозділі, і відповідно всі зараз ні для кого не секрет, що вони потребують, окрім амуніції, отаких от технічних засобів. Тому радий, що ми епопею закупівлі завершили, процедуру, яка дозволяє нам передати, тому що це куплено за бюджетні кошти, відповідно треба пройти певну процедуру, дозвільну виділення коштів, проходження тендерної процедури, відповідно рішення сесії, яке дозволяє виділити кошти, а потім ще відповідно передати на військову частину. Тому сьогодні ми вже завершили, залишається підписати документи, акти приймання передачі, і от сьогодні нашому земляку передаємо. Я від усієї громади щиро висловлюю подяку їм за служіння вітчизні, служіння громаді і збереження нашого здоров'я і взагалі збереження нашої України. Щиро дякую від усієї громади і передаємо від усієї громади ось оцей подарунок. Служимо окремо в стрілецькому батальйоні, захищаємо кордон нашої держави. Дуже допомагають. В більшості ми використовуємо їх як засоби розвідки для виявлення ворожих цілей на суміжній території, ну і з подальшим, так сказати, нанесення вогневого враження для того, щоб ці цілі знищувати. Да. Тобто це більш як засіб розвідки. Від свого імені і від імені нашої частини хочу подякувати міському голові і депутатському корпусу за те, що надаєте нам таку важливу допомогу. Це не перша допомога. Були і інші моменти, коли надавали комп'ютерну техніку, засоби зв'язку. І от на даний момент будемо використовувати як засіб розвідки у внесенні своєї служби. Да. Дуже дякую вам за допомогу. Да, ну, можна сказати, що ми звернення і клопотання, яке було зазначено, по пунктах, по позиціях ми виконали, ну, трішечки затримкою, але все рівно ми виконали. Тому дякуємо один одному і разом до перемоги.